Це вулиця Личаківська у селі Біла поблизу Тернополя. На земельну ділянку, що знаходиться через дорогу від житлового сектора, почали вантажівками звозити землю. Її готують під будівництво очисних споруд, розповідає голова Білецької громади Дмитро Малик. Це є землі загального користування Білецької сільської ради. Це є 50 гектарів земельної ділянки. І тут виділили 6 сотих земельної ділянки для будівництва очисних споруд. Бачите, отут за мною, за глиною, буквально метрів 50-70, отут буде очисні споруди. А туди далі, там водойма, якраз річка протікає, яка впадає в озеро. Тут відступ є від села першої хати 150 метрів, а туди є більше, як 200 метрів. От де ми почали чистити, метрів 300 туди, там є заказник, до Чистилева. Ми взяли трактора, розрівняли земельну ділянку для того, щоб можна було побачити, де ті наші землі, де ми будемо тих 600 будувати очисні споруди. Чи можна будувати очисні споруди поруч з орнітологічним заказником, ми запитали в екологів. Звичайно, що на цій ділянці можна будувати очисні споруди за межами прибережної захисної смуги, а вона за межами передбачається. Але з одною умовою, що необхідно виконати вимоги законодавства, відступити від межі заказника або від межі, де є місця гніздування рідкісних видів птахів, чорнокнижних, воголя і ряди інших, тобто 100 метрів. Південніше від межі заказника 100 метрів можна робити будівництво, дотримання загальних вимог як містобудівного, так і природоохоронного законодавства. Сам заказник розташований північніше від зони, де планується будувати очисні споруди Білецькою громадою. Тобто на карті можемо бачити, що в синій лінії позначена межа заказника археологічного зона, а очисні споруди планується будувати в цій зоні, нижній. Тобто ця ділянка вільна від будь-яких обмежень природоохоронних. Ніколи не було природи в Західному фонді, відповідно, і ніяких заборон на будівництво таких споруд немає. Хоча підготовку земельної ділянки до будівництва очисних споруд розпочали, проєктної документації на цей об'єкт ми не побачили. Дмитро Малик повідомив. Зараз проєкту немає. Я думаю, що до кінця цього року проєкт буде готовий. Ми просто виділили кошти, авансову плату заплатили і сказали, що до нового року він буде розроблений. Зараз ще зроблять геологію, геодезію, автомобіль заїде там, просверлить, на яку там глибину можна ті сваї забивати, будівництво. Що їм буде необхідно, вони приїдуть, це київська фірма, яка тим займається. Щоб дізнатися, на якому етапі проєктна документація для будівництва очисних споруд, ми упродовж двох днів телефонували за вказаним на офіційному сайті номером фірми. Однак він постійно зайнятий. Щоб отримати коментар, написали інформаційний запит. Без проєктної документації та дозвільних документів Білецька сільська рада не мала права розпочинати будь-які будівельні, в тому числі підготовчі роботи, каже архітектор Олег Заліщук. Будь-яка будова для того, щоб вона почалася, якщо за рахунок коштів бюджету, то має бути першим ділом визначена через прозору проєктна організація чи проєктна фірма, яка мала би робити. Тоді має бути всі вихідні дані на проєктування, має бути розроблена проєктна документація. Ця документація має пройти обов'язкову експертизу, в тому числі має бути розділ стратегічна екологічна оцінка, СЕО називається. І тільки після того, коли інспекція тепер називається інспекція містобудування та архітектури, повинна дати дозвіл на виконання будівельних робіт. Поки немає дозволу на виконання будівельних робіт, будь-які роботи щодо спорудження будь-якої будинку, в тому числі через споруд, немає можливості і немає законних підстав. Має бути дозвіл на підготовчі роботи. Коли буде дозвіл, можна робити. Та саме дозвіл має бути на проєкт на будівництво. Документація пройшла експертизу, отримала всі висновки, отримали дозвіл інспекції Державної інспекції архітектури містобудування і, будь ласка, будуйте. Дозвіл на виготовлення проєктно-кошторисної документації на будівництво напірного каналізаційного колектора та очисних споруд затвердили рішенням сесії від 30 березня 2023 року, розповідає Дмитро Малик. На це з бюджету громади виділили 500 тисяч гривень. У 2020 році збудували садочок. Згідно технічних умов ми зробили КНС-ку і очисні споруди, ми повинні були всі стьоки скидати в очисні споруди Тернополя. Так як Тернопіль нам не дозволив, ми користуємося септиком. І ми заключили договори з Бірківецької сільської ради, яка нам
викачує ці очисні споруди і вивозить до себе. Це є великі затрати. 2000 коштує машина трьохкубова, щоб вивезти. Зараз ми маємо вже дозвіл на будівництво школи. І ця школа, і садочок будуть скидати стьоки в ті очисні споруди. З подальшим під'єднанням жителів села. 3,5 тисячі жителів є. А діло в тому, що в нас ще розростається новий мікрорайон там вверху. Там нас скиди будуть до 200 кубів в сутки. Будівництво очисних споруд обійдеться громаді у майже 30 мільйонів гривень, каже Дмитро Малик. На запитання, де братимуть гроші, голова громади відповів. На очисні споруди, я думаю, що ми знайдемо або спонсорів, або залучимо якісь інвестора. І я думаю, що на слідуючий рік ми їх будемо будувати. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.